18 червня в обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ відзначили 91-ту річницю з дня створення служби дільничних інспекторів міліції. Подробиці дивіться далі. В обласному управлінні внутрішніх справ привітали дільничних інспекторів міліції з їх професійним святом. Розпочались заходи хвилиною мовчання за загиблими правоохоронцями на сході країни під час проведення антитерористичної операції. Першим шерифів привітав тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласного ОМВС Віталій Ільчишин. Він нагородив кращих дільничних інспекторів міліції грамотами, подяками та грошовими винагородами. Ця служба одна з найважчих в міліції, вона по праву не завжди оцінюється, але без цієї служби міліція як така не може відбутись, тому що основне завдання, на яке є для міліції, це профілактика, що і роблять безпосередньо дільничні інспектори. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів в роботі, щоб всі задуми, які у вас є, щоб вони здійснювались, ну, сімейного було получить, щоб вдома все вдавалось, ну і росту кар'єрного, звичайно, кар'єрного росту. Напередодні в обласному ОМВС провели традиційний конкурс кращого за професією дільничного інспектора міліції та кращого дільничного пункту міліції. Старший лейтенант міліції Михайло Михайлюк виборов звання кращого у своїй професії. А кращий дільничний пункт міліції розташований в Яблуневі Косівського району. На даний час я обслуговую 6 сіл, і серед них є одне селище міського типу – це Печеніжин. В органах працює з 2010 року і близько 3 років обслуговую дану дільницю. В органах працюється добре, стараюся, вимагаю від себе кращих результатів, завжди стараюся допомогти людям. Поряд із міліціонерами-чоловіками кращими виявились і жінки-правоохоронці. Дільничний інспектор міліції Лілія Остапюк працює в Івано-Франківському міськвідділі міліції на рівні з чоловіками. Мені подобається спілкуватися з населенням. Спілкуватися, вникати в їхні ситуації, допомагати, чим я можу, я їм допомагаю, вислуховую, раджу, що знаю. Мені цікава ця робота. Це покликання, я знала, на що я йду, зараз змушена працювати, служити народу України. Привітати правоохоронців завітали заступник голови обласної держадміністрації Сергій Адамович та керуючий справами Івано-Франківського міськвиконкому Андрій Лис, які за сумлінне виконання службових обов'язків кращим дільничним вручили почесні грамоти. Нагороди за сприяння в охороні громадського порядку отримали і начальники громадських пунктів охорони правопорядку міста Івано-Франківська штаб.